Добрий вечір, раді вас бачити. О, який милий капелюшок! Люба, лише подивися на неї. Дякую за комплімент. Наша телегрупа з України. І як сказати привіт українською? Привіт! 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 Привіт, Україна! Привіт! Томе, для вас я бачу важлива підтримка дружини на прем'єрі. Я завжди запрошую на свої прем'єри всю родину, якщо в них є змога прийти. І я щасливий, що у цієї найвродливішої в світі жінки не знайшлося більш важливих справ, і мені вдалося заманити її до Флоренції на романтичний вікенд.